Готовність шкіл. Навчальний рік у закладах середньої освіти вже півтора тижні як триває. Але у батьків ще багато питань з організації освітнього процесу. Найбільше їх цікавить, коли в школах з'являться підручники, адже вони ще не потрапили до школярів. Так, затримка йде для перших, п'ятих та десятих класів. Затримка друку цих підручників і для перших і десятих класів, як пояснює нам міністр освіти Лілія Гриневич, пов'язана з затримкою експертизи і з своїми негараздами, які є у Міністерстві освіти, тендером, друком і так далі. Питання з підручниками намагаються вирішити якомога скоріше. В управлінні освіти сподіваються, що у середині жовтня школярі вже будуть забезпечені книжками. Посити перед собою. Поклали похило. Не менше батьки школярів турбуються і про групи подовженого дня. Цього року до школи пішло більше 97 тисяч учнів, з них 11 тисяч – першокласники. І хоча у порівнянні з минулим роком кількість учнів збільшилася на 3 тисячі, в управлінні освіти кажуть, батькам перейматися не варто. Місць у групах подовженого дня вистачить на всіх. Кількість груп продовженого дня залишилася на рівні минулого навчального року – 342 групи, і що охоплює 10 тисяч 260 учнів. Режим роботи закладу відповідно до нового порядку практично не змінено, тобто вона працює до 6 годин. Перебування діток у групах подовженого дня за рахунок міського бюджету. Батьки нічого не платять. Заборонено збір будь-яких готівкових внесків працівникам цих закладів. Точно так повинно оприлюднюватися не рідше, ніж раз на півроку, ось такий звіт про використання благодійних внесків. Кошторис, де що витрачено, закуплено і так далі. І рішення щодо саме благодійних внесків батьків приймається колегіально. На що витратити благодійні внески, вирішують батьки. Чи то на купівлю необхідного обладнання, чи на ремонт. До речі, в деяких школах будівельні роботи тривають і досі. Трудно очікувати, що за 3 місяці зроблять всі ремонти, які достатньо об'ємні, тим більше капітальні. Тому, безусловно, якісь ремонти, вони продовжуються. Я в минулий раз говорила, що вони существенно не впливають на учебний процес, організація цих робіт закриваються відповідними там матеріалами, щоб не пилити, де це можливо. Мерії кажуть, зараз в основному проводяться ще ремонти покрівель шкіл. Майже всі внутрішні роботи виконані. Взагалі ремонт шкіл планують завершити до початку зими. Оксана Онищенко, Юрій Даницький, Придніпро, сьогодні.